Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Просто зараз вже з нами у цій виїзній студії. Вітаємо вас, пані Олено. Дякуємо, що приїхали. Вітаю вас. Вітаю. Давайте розпочнемо із програми «Е-відновлення», яка стартувала дійсно буквально кілька днів тому. Можливо, маєте інформацію, скільки заявок вже було подано і наскільки, на яку суму можуть розраховувати наші громадяни. Так, є певна сума, яку готові витратити в рамках цієї програми. Скільки сімей можуть отримати допомогу? Ну, давайте по порядку. Е-відновлення – це лише перший етап. Це перша можливість отримувати людям компенсації за пошкоджене житло. Ці люди, які зареєстровані в Дії, ці люди, в яких майно зареєстровано в реєстрі відповідному речових прав, а в яких незначні пошкодження, як вже говорили тут колеги, до 200 тисяч гривень, вони зможуть дуже швидко отримувати гроші. Це будуть цільові гроші на спеціальні рахунки. До речі, приєдналися до програми не тільки державні банки, але й комерційні банки. І я так розумію, що тут держава не обмежує. Будь-хто, будь-який комерційний банк може доєднатися до цієї програми для того, щоб допомагати людям відновлювати своє житло. Потім, коли буде відкрита така картка з цільовими грошима, людина зможе їх використовувати або на купівлю будівельних матеріалів, або безпосередньо на будівельні роботи. А звичайно, люди повинні бути готові до того, що до них прийдуть обов'язково представники місцевої влади, представники комісії, яка на сьогодні створена при майже при всіх громадах, де є пошкоджене або зруйноване житло. У представників комісії буде дуже простий документ, який буде знаходитись також в цифровому додатку, де згідно цього документу будуть відмічені пошкодження. Автоматично, як вже говорила колега, розраховується сума, і потім ці гроші перераховуються людині на той рахунок, який відкритий в банках. Ці гроші можна буде використати протягом 12 місяців. Якщо гроші не будуть використані через рік, вони будуть знову, не надійдуть з цих рахунків до бюджету, і вже там інші люди зможуть цим скористатися. Тому за рік можна буде зробити і відповідні закупівлі будівельних матеріалів, і зробити ремонти, і підготувати свої домівки до нормального проживання. Але, повторюсь, це перший етап, тому що ми готуємося до великого етапу, який пов'язаний з компенсацією за зруйноване житло. І на сьогодні багато громадян чекають саме компенсації за зруйноване житло, тому що в нас є таких три сумних лідери. Це Донецька область, це Харківська область і Київська область, де ми зараз знаходимося. Якраз це ті області, які лідують по кількості саме зруйнованого житла. І на сьогодні, розуміючи проблему, як нам повертати людей додому, а це стоїть одним із таких факторів забезпечення житлових умов, як фактор повернення людей і до України, і до нормального життя. А коли приблизно буде перехід до цього наступного етапу? З 22 травня почне діяти вже на повну силу закон, який говорить про певні речі, які пов'язані з компенсацією за зруйноване житло. Зараз до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна підключаються громади. Вже більше ніж 700 громад мають таке підключення. Вони зі свого боку заносять всю інформацію про пошкодження і руйнування. Через Дію громадяни надають свої інформаційні повідомлення. Взагалі по Україні вже подано 360 тисяч таких інформаційних повідомлень. Якщо, до речі, говорити за місто Ірпінь, де ми зараз з вами, це більше ніж 20 тисяч заявок, які стосуються більше ніж 55 тисяч мешканців Ірпеня і більше ніж 1,5 мільйона квадратних метрів. Якраз ті люди, які вже на сьогодні заявили про те, що в них є проблема зі зруйнованим і пошкодженим житлом. Ми розуміємо, що це не остаточні цифри, а тому не тільки через Дію можна буде подавати заявки. Коли з 22 травня почне діяти закон, можна буде подавати заяви на компенсацію через ЦНАПи за допомогою нотаріусів і за допомогою центрів соціального захисту. Ми розуміємо, що є зараз такі території в Україні, які особливо наближені зараз до тих зон, де ведуться активні бойові дії, де не завжди є інтернет, де не завжди можна добратися швидко до ЦНАПу. Тому якраз зараз будемо працювати з центрами соціального захисту, щоб вони надавали можливість такого приїзду до людей, до їх домівок, для того, щоб збирати максимально цю інформацію. І, на жаль, ці цифри, вони будуть збільшуватись, тому що не вся інформація внесена. Ну і плюс ми бачимо, що Росія все ж таки продовжує знищувати нашу житлову інфраструктуру, і кількість зруйнованого і пошкодженого житла, на жаль, вона зростає. Щодо інформації, що не вся інформація внесена, напевно, це стосується все ж таки документів на право власності. І тут важливо говорити про те, що людина, якщо втратила ці документи на житло,
житло, наскільки складно буде відновити або отримати компенсацію і в подальшому відновити це саме житло? Величезна проблема, тому що у багатьох людей, особливо з Донецької області, знищені будинки разом з документами. Є проблематика ще пов'язана з тим, що не у всіх документи були внесені до реєстру речових прав, тому на сьогодні ми всім рекомендуємо, хто мають такі проблеми, звертатися до суду, якщо потрібно поновити і підтвердити своє право власності, це по-перше. А по-друге, в кого є документи, але вони не внесені до державних реєстрів, якраз зараз гарний час це зробити, щоб вся інформація була максимально цифровізована і доступна для того, щоб підготуватися до механізму надання компенсації. А наскільки це... Я поточню стосовно документів, тому що дуже важливим, і от зараз ми активно говоримо про деокупацію територій, і це лише питання часу, без сумніву, але росіяни під час окупації, вони в свій час перереєстровували документи, вилучаючи ці самі оригінали. Це може якось внести корективи взагалі в роботу по відновленню? Це може не лише затримати людей в отриманні компенсації, але ми рекомендуємо саме зараз звертатися до суду для того, щоб підтверджувати право власності, що саме ця людина мала це житло і саме це житло було зруйноване. І, до речі, хочу зазначити стосовно компенсації за зруйноване житло, якщо навіть це житло знаходиться на тимчасово окупованих територіях, все одно люди зможуть мати таку можливість отримувати і житлові сертифікати для того, щоб обрати потім будь-який населений пункт, який до вподоби людині, будь-яку нерухомість, чи то на вторинному ринку, чи на первинному ринку, для того, щоб мати гідні житлові умови. Якщо говорити про відновлення ось цих документів, про підтвердження майнових, права власності, напевне, майно. В мене знайома з Бахмуту, буквально вчора з нею спілкувалася, вона говорить, в мене немає жодних доказів, що в мене там була будівля. Я дивлюся зараз на фотографії з супутників, там жодного кирпічика немає на тому місці, де стояв будинок. Яким чином тут доводити, що там щось таке було? Немає нічого страшного. Сучасні засоби, які ми будемо користуватись для того, щоб підтверджувати, було руйнування чи не було руйнування, це правда, дані зі супутників. І завжди можна взяти дані зі супутників до початку повномасштабного вторгнення, тобто коли є фіксація, що було таке житло. І потім можна навіть чітко відслідкувати, коли було руйнування такого житла, чи були там бомбардування, чи були обстріли. Тому в цьому ми багато зараз спілкуємося з експертами, з фахівцями саме з цього питання. Не буде жодної проблеми для того, щоб підтвердити, що дійсно була будівля до 24 лютого, а потім вона була зруйнована внаслідок агресії Російської Федерації. Тут дуже важливо розуміти, якими можуть бути різнобарв'я джерел фінансування цих процесів. Тут я зацитую новину, дуже позитивну, як на мене. Генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки Мерік Гарланд схвалив першу передачу конфіскованих активів підсанкційного бізнесмена Російської Федерації Костянтина Малофєєва на користь відбудови саме України. Отже, коли ми зможемо все ж таки розраховувати на ці кошти і по яким напрямкам вони будуть скеровані? Дійсно, це такий перший випадок. Ще в лютому був пройдений суд, де були арештовані кошти цього одіозного олігарха, який фінансував бойовиків на Сході ще в 2014 році. Це стосується 5-4 мільйонів доларів. Невелика сума, але це перший такий прецедент, і мені здається, дуже гарний, тому що наступні такі рішення вже буде ухвалювати простіше. Ці гроші будуть конфісковані, передаються до Державного департаменту США, і потім будуть надаватися вже Україні, можливо, через буде їх отримувати фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації для того, щоб потім використовувати саме для відбудови України. Мені здається, це надзвичайно такий справедливий принцип, що кошти тих людей, які причетні до великої війни в Україні, вони повинні використовуватись на те, щоб повертати людям домівки. Тут рішення суду вже є, коли фактично ми зможемо отримати доступ до цих грошей? Важко зараз сказати, тому не чекаємо цих грошей, робимо все для того, щоб арештовані кошти таки надходили до України, а в нас на сьогодні в Україні вже є джерела фінансування. По-перше, це перші 17 мільярдів гривень, які були арештовані у російських доньок таких банків, як Сбербанк Росії, наприклад. Зараз ми на 2023 рік запланували, що у фонді ліквідації наслідків буде більше
ніж 52 мільярди гривень. Саме для того, щоб надавати компенсацію, розраховуємо, що прибуток Національного банку, а це більше ніж 30 мільярдів гривень, також буде використаний для того, щоб надавати можливість людям отримувати домівки. Ну і чекаємо допомогу наших міжнародних партнерів. До речі, Світовий банк буде допомагати з програмою «Євідновлення» для того, щоб люди швидко могли відлагоджувати свої, робити ремонти в своїх домівках. Тут згадаємо, що буквально в цій годині був Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня, і він якраз говорив про це, на крок назад повернемося, говорив про відновлення і другий етап, про який ви згадували, коли йдеться не про локальну, скажімо, там ремонтні якісь роботи або там заміну вікна, а саме капітальну. Да. Він саме акцентував, що чимало в Ірпені житлового сектора приватно постраждало. Чи можете ви хоча б приблизно окреслити, про які суми йдеться? Тобто, чи можна людей, от по максимуму, да, по граничному максимуму, наскільки можна розраховувати? На сьогодні Кабінет міністрів України повинен розробити відповідну постанову, ми очікуємо її прийняття, вона буде дуже простою, там будуть зазначені області, зазначені райони нашої України, де буде зафіксована сума вартості квадратного метру, який буде підлягати безпосередньо відшкодуванню. Звичайно, це спростить роботу комісії на місцях, тому що вони будуть бачити документи людини на право власності, будуть бачити, скільки коштує вартість зруйнованого метру квадратного, просто помножувати суму на квадратні метри і будуть отримувати цифру, яку людина буде отримувати як компенсацію. Звичайно, дочекаємося ухвалення такої постанови, де ми чітко будемо розуміти, яка вартість квадратного метру саме для Київської області. Це дуже важливо, що тут не людський фактор, не хтось із представників комісії буде, да, оцінювати, а саме буде діяти якась конкретна формула. Я хочу повторити, що представники комісії, які будуть працювати при органах місцевого самоврядування, мають дуже зрозумілу функцію. Вони повинні організувати процеси роботи з заявами на компенсацію. До речі, розгляд таких заяв законом обмежений в 30 днів терміну. Вони повинні бути організувати технічне обстеження, але вони не роблять жодним чином ні оцінку, ні оцінку збитків, ні визначають самі вартість, не приймають участь у самому обстеженні. Це роблять відповідні сертифіковані спеціалісти для того, щоб максимально прибрати оцей людський чинник, щоб не було корупції, ну і максимальне використання різних цифрових інструментів для того, як казав президент Володимир Зеленський, комп'ютер хабара не бере, тому якщо всі процеси автоматизовані через цифрові технології, ми робимо їх швидшими, прозорими, зрозумілими, за що, до речі, наші міжнародні партнери нам тільки вдячні, тому що будь-яка прозора процедура – це якраз крок до того, щоб надавати нам більше допомоги міжнародної. Дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися сьогодні до нашого виїзного ефіру з Ірпеня. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питання організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами.